По-моему, агентство Рейтер, простите, если я сейчас ошибусь, или агентство Рейтер, или газета Washington Post, или и то и другое средство массовой информации говорили о прогнозе, якобы исходящем от начальника комитета, объединенного комитета начальников штабов США генерала Милли, что чуть ли не за 3 дня российские войска в случае широкомасштабного наступления могут дойти до Киева. Как к этому относиться все-таки, когда уважаемые западные средства массовой информации ссылаются на фигуры такого масштаба, такого калибра, ну, они, наверное, что называется, за базар отвечают? Ну, звичайно. Тут треба просто розділяти два питання. Питання, чи можуть вони це зробити, якщо приймуть таке рішення, і чи планують вони це зробити однозначно. І тут треба розділяти дуже чітко, тому що ми не можемо помилятися. Якщо вони... давайте спершу друге питання. Чи планують вони це зробити чи ні? Ми не можемо однозначно говорити про це, і ми не погоджуємося з оцінками тих журналістів, які кажуть про те, що війна вже от неминуча, як то називають. Зараз дуже, на жаль, популярне слово «неминуча» – це переклад з англійської «imminent», який, до речі, не є такий вже точний переклад, у нас нема такого слова, але вони дуже часто його використовують. Тобто сказати, що це точно буде, це ні в якому разі не можна так говорити. Мало того, Росія дивиться на Україну, вона дивиться на Захід, вони дивляться, що ми робимо, що Захід робить, яким чином ми готові до супротиву, яким чином готуються наші Збройні Сили, яким чином вони психологічно, матеріально готові. А як оці всі літаки, про які тільки що говорили, це дійсно так, вони сідають кожні пару днів і відвантажують нам озброєння і так далі. Тобто, і вони розраховують свої ризики. Тому навіть якщо в них такі плани потенційно були, ну, наприклад, там 2-3 місяці тому чи півроку тому, то вони, звичайно, мають дивитися на те, яким чином вони успішно можуть таку програму закінчити. Наразі це дуже під великим сумнівом, тому ми вважаємо, що цей ризик от саме широкомасштабного нападу мало ймовірний. Але ваше питання було трохи інше звучало. Воно звучало так, чи можуть вони потенційно дійти до Києва за протягом там 2-3 діб? Потенційно так. Потенційно, якщо вони потенційно ухвалять таке рішення, і всіми силами підуть на, наприклад, на якесь місто, наприклад, на Київ, то дійсно вони можуть, сил в них вистачить до того, щоб дійти Київ не так же далеко від кордонів і російських, і білоруських, для того, щоб дійсно пройти до Києва. Але питання доцільності цього, навіщо їм це робити? Якщо вони навіть теоретично займуть Київ, а тих сил, які в них зараз розташовані, тобто там оці 100 плюс тисяч, тому що не можна говорити 150, тому що це по всьому кордону, в тому числі Крим. Але навіть ті сили, які розташовані на європейській частині, ну, потенційно вони можуть зайняти будь-яку невелику територію, там, місто чи і так далі. Тобто цього достатньо. Але питання в тому, що політично, що вони від цього виграють, і головне – це те, чи зможуть вони його утримати. І тут відповідь – ні. Тому що в них не вистачить ні сил, ні засобів для того, щоб успішно закінчити цю програму та утримувати, там, наприклад, Київ. От. А не кажучи вже про практично там, половину чи всю Україну. Тому ці сценарії, вони трохи такі, знаєте, ну, як скажуть, потенційно загрозливі, але реалістично, якщо вони все ще раціонально мислять, то вони не будуть ухвалювати таких рішень. Но, тем не менее, описываются и в сообщениях западных средств массовой информации, и в докладах различных западных исследовательских организаций множество всевозможных сценариев. Вот один из этих сценариев – это сценарий такой большой волны, простите, войны, большой войны, широкомасштабного наступления с использованием авиации, ракетной техники, дальнобойной артиллерии, систем залпового огня и так далее и тому подобное. И в попытке оккупировать или выйти к крупным мегаполисам Харькову, Киеву, Днепру. Один сценарий. Другой сценарий – это пробить коридор Крыму, отрезать Украину от Черного моря. И третий сценарий, я обобщаю,
Это попытка расширить, скажем так, оккупированную территорию на востоке Донбасского региона, так называемых ЛНР и ДНР, и закрепиться там. По поводу первого сценария вы свой скепсис уже сформулировали. Два других. Дякую. Дійсно, розглядаються різні сценарії. Дійсно, ми стоїмо на тій позиції, що якщо вони планують захоплення, теоретично, якщо вони планують захоплення всієї України чи половини, їм потрібно на порядок більше сил, ніж в них є зараз. А дійсно, тих сил, які в них є зараз, знову ж таки, теоретично, досить для того, щоб захопити якусь частину території. А далі ми дивимося на політичну доцільність. Тому що всі ці речі, вони будуть надзвичайно дорогі, як матеріально, з точки зору політичного капіталу Путіну, тому що він буде отримувати велику кількість загиблих та поранених воїнів зі своєї сторони, які загарбниками будуть заходити. Знову ж таки, це потенційно, так мовити, ми моделюємо ситуацію. І він отримує величезну кількість санкцій і повне неприйняття цього всього сценарію з боку світової спільноти, в тому числі санкції, пекельні санкції, як їх називають, і так далі. Тому для того, щоб йому щось робити таке, воно має дати йому більше, скажімо так, плюсів, ніж мінусів. Мінусів величезна кількість. Які можуть бути плюси? Тобто, який може бути плюс від захоплення якогось міста? Фактично, там він отримує ще одну розширення, так би мовити, зону бойових дій. Він отримує супротив народу України, жителів цього міста, всіх збройних сил, які підтягнуться до туди. А це буде економічна катастрофа для, звичайно, для того регіону. Будуть біженці, ми будемо їх розміщувати, ми будемо активно працювати спротив, чинитися опір і так далі. Тому ми вважаємо, що просто, знову ж таки, захід військ на територію якусь територію – це одне, а утримання цієї території – абсолютно інше. В нього немає настільки великої кількості підтримки в будь-якому регіоні України для того, щоб він спокійно зафіксував цю територію. І далі, які будуть від цього економічні та політичні плюси? Ніякі. Але величезна кількість мінусів і негативу, яке на нього він зустріне от зі всіх, з України, зі світу, цього питання. Тому, в принципі, ми не бачимо особливої доцільності робити, і це ж не тільки ми, це велика кількість експертів, з якими ми говоримо, і іноземні, і українські, ми не бачимо особливої доцільності робити такого роду операції. А те саме стосується оцього сухопутного так званого коридору до Криму. Тому що його не просто зробити, його треба ще утримувати. Якщо ми подивимося навіть на мапу України, то це величезна територія, вона відкрита і для терористського вогню, і для проходу груп там, і спецназу, і інших. І тому фактично спокійно утримувати цю територію практично неможливо. І знову ж таки, зі всіма мінусами, про які ми говорили. Єдиний варіант, який політично може мати більше шансів на розгляд, це саме Київ. Тому що Київ – це політичний центр України, це фінансовий центр України, це економічний центр України і так далі. І коли ми моделювали питання по Києву, звичайно, що ми розглядаємо це як ризик. Я про це писав неодноразово, і ми писали і так далі, що дійсно є ризик щодо Києва, який ми маємо дуже серйозно сприймати, і треба посилювати оборону Києва і так далі. Але ми впевнені, що держава і в нас сили засобів достатньо для того, щоб і зробити окупацію Києва, гіпотетичну, неможливою. Нормально для них. Якщо хтось тут із Києва, або телеглядачі і так далі, вони знають, що Київ, так би мовити, зафіксувати, оточити технікою неможливо. Тому що до нього величезна кількість підходів, доріг, там, лісових смуг і так далі. Тобто неможливо утримувати Київ будь-якими силами та засобами. І тому всі ці сценарії, вони досить авантюрні для них. І знову ж таки, ми повертаємося до того, якщо вони мислять раціонально, вони не мають йти на такі авантюри. Це просто для них буде самогубство.